Розпочали ремонт дороги на ділянці Щастя-Новоайдар. Це один з чотирьох об'єктів, що відремонтують за гроші з держбюджету за програмою «Велике будівництво». Подробиці дивіться далі. Місто Щастя. До окупованого Луганська близько 15 кілометрів. Сьогодні тут розпочався ремонт дороги між Щастям та Новоайдаром. Дорожники фрезерують асфальтне покриття. Місцеві водії станом доріг невдоволені. Ходова частина розбивається сильно, якщо, допустимо, там є кое-де ями хороші, неровності, все це відражається, звісно, на автомобілі. Ця траса з'єднує обласний центр з КПВВ «Станиця Луганська». На час карантину пункт пропуску тимчасово не працює, але у подальшому до потоку автівок дорожники готові, каже виконуючий обов'язки начальника служби з автомобільних доріг Павло Цубер. Будуть затори. Возможные неудобства, но мы просим ко всем отнестись с пониманием. Это все-таки ремонт дороги. Будет организовано реверсное движение, будут установлены знаки, если где необходимо, светофоры. Поэтому проезд будет обеспечен. Ремонт цієї ділянки коштує майже 817 мільйонів гривень. Гроші надали з держбюджету. Точну дату закінчення робіт Павло Цубер не назвав. Владислав Старий, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.